На Рахівщині у межах автошляху національного значення Н-09 Мукачево-Івано-Франківськ-Львів продовжується масштабне будівництво укріплюючих конструкцій. Їх зводять одразу на кількох ділянках. Про це повідомляє перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. За його словами, у селі Кваси у рамках президентської ініціативи Володимира Зеленського «Велике будівництво» триває будівництво низової підпірної стінки із монолітного бетону висотою 6 метрів. Під час паводку у червні 2020 року стара стінка та габіони були частково зруйновані, а ділянка автошляху розмита, зазначив Мирослав Білецький. Згідно з даними Служби автомобільних доріг у Закарпатській області, зараз на цьому відрізку будують нову та реконструюють стару стінку, вдягнувши її нижню частину у своєрідний бандаж. Завдяки цьому, коли рівень води у річці Тисі підніметься, не буде загрози підтоплень дорожнього полотна. Підрядник планує завершити будівництво укріплюючої конструкції у селі Кваси в середині жовтня, а ремонт усієї дороги Н-09 вже до кінця року.